12 лютого у Малому залі Тячівської районної ради відбулася зустріч голови Тячівської територіальної громади Івана Ковача з головами громад району. У ній взяли участь також очільники Тячівської райради Юрій Берієнтех та райдержадміністрації Тимур Аверін. На сьогоднішній день Тячівська громада фінансово неспроможна утримувати опорний лікувальний заклад, тим більше в час ковіду, розуміючи, що витрати не лише на утримання комунальних послуг, а й для проведення ремонту і всіх необхідних робіт є значними. З огляду на це, на зустрічі голова громади запропонував колегам-очільникам громад Тячівщини стати співзасновниками медзакладу. Це дає право утворити колегіальний орган управління з представників усіх громад, який буде впливати на всі процеси, що стосуються діяльності лікарні та прийняття організаційних і фінансових рішень. Наразі медзаклад має підписані угоди з Нацслужбою здоров'я України по 12 пакетах медичних послуг. Кошти від НСЗУ йдуть на заробітну плату медперсоналу, медикаменти, харчування та інші видатки. Органи місцевого самоврядування мають відшкодовувати вартість комунальних послуг. На поточний рік це обійдеться орієнтовно у 6,5 мільйонів гривень. Це прийнятий закон про охорону здоров'я ще 91-го року. Чому це не виконано? Так тому, що його практично не можна виконати по тій інклюзивності за такий короткий період. Які ми можемо доробити пандуси, якщо зараз громади і нададуть допомогу фінансову? Зараз ми замовили проекти, які будуть виготовлені, не знаємо, яка сума буде, щоб поставити. Не так просто ті ліфти зараз поставити, ті приміщення. Розглядається питання, може, зовнішні ліфти, щоб... тому що внутрішні неможливо. Мова йшла й про найболючіше питання – стан інфекційного відділення лікарні. За словами Федора Яринича, вже прийнято рішення про те, що необхідні для реконструкції кошти виділять централізовано через Кабмін. Але решта приміщень лікарні теж старі і потребують ремонтів. На все це необхідні кошти. Я дякую колегам, що погодилися всі. Перше, що таке, що ми заходимо у засновники районної лікарні, друге, що створимо орган управління, і третє, що ми беремо на себе деяку відповідальність, таку, яку можемо на сьогоднішній день, за фінансовий і організаційний стан справ у районній лікарні. Це немаловажно, щоб всі представники громад мали вплив, бачили проблеми і, бачачи ці проблеми, які є в районній лікарні, приймали участь у їх вирішенні. Які будуть відбуватися в лікарні, я думаю, що буде створена ця госпітальна рада, яка буде наглядова і консультативна, конструктивна. Наступним кроком має стати розгляд цього питання на чергових сесіях селищних та сільських рад. Разом з тим було запропоновано звернутися до НСЗУ з листом з проханням відтермінувати виконання вимог до інклюзивності будівель районної лікарні.